спорт в Україні розвивається швидкими темпами, більярдний ще швидше, і ми на сьогодні вже маємо своїх чемпіонів. Будемо говорити про цей спорт з гостем, який прийшов до нашої студії. Олександр Різник, тренер вищої категорії, викладач Дніпровської юнацької спортивної школи з технічних та прикладних видів спорту Дніпровської міської ради. Тож дуже раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Добрий день. Справді, і про спорт можна багато чого сказати, ну і взагалі про те, що відбувається у нашому місті. Тож кожного року чемпіонат України, і ви берете на себе таку відповідальність збирати багато людей. Як вам вдається впоратись, і чи це вже не за один рік вдалося? Ну, ми вже не перший год проводимо, тому вже сформувалася команда определенна. Появився дуже хороший большой більярдний клуб, там, де ми, в принципі, проводимо теж і тренування, і підготовки, і к чемпіонатам України, Кубкам України. І от зараз будемо готуватися к чемпіонату Європи. Тому, в принципі, опыт у нас є. І, ну, как бы только по времени, он сильно долго проходит, и для спортсменов тяжело, потому что в течение целой недели надо показывать хороший и максимальный результат и быстро восстанавливаться. Вот. И, ну, в принципе, уже как бы... А ось так треба чемпіонові бути готовим, що сьогодні ти переміг, і це ще не все. Наприклад, так? Да, тобто ти показав да. результат, а в тебе ще чекає там 3-5 днів, щоб да. показати ще так само, наприклад, себе, так? Да. Розслабитись ніколи. Да. Як ви вчите своїх учнів, як триматись, на що треба орієнтуватися, можливо, там є якісь особливі такі перестороги, з якими ви постійно намагаєтесь працювати, ось щоб ваші учні показували перші результати. Ну, в основном, ну, это концентрация у стола. Когда твой соперник находится у стола, ты в это время можешь, конечно, чуть-чуть отдохнуть. Успокоиться, подумать о том, ну, что было сделано не так, что, почему ты соперника вообще подпустил к столу. Потому что, в принципе, сама игра «Американский пул», она и подразумевает то подготовку спортсмена, что если ты уже подошел к столу, ты спортсмен, да, ты своего соперника к столу подпустить не должен. Или должен подпустить такой позиции, чтобы он своим ходом отдал тебе, опять же, эту возможность подойти к столу. Вот. Так, то є такі правила, які безумовні, і якраз з цього все починається. Ну, да, да, да. Ну, это, ну, на самом деле, в принципі, ми проговорюємо з ними це. Ну, від цього вже проводиться і підготовка. Угу. Вот. А ваші чемпіони досить таки впевнені, і вони себе поводять так впевнено в житті. Зрозуміло, що тут даються в знаки результати їхньої спортивної діяльності. Вони постійно працюють на випередження. Тобто це крок, який дає їм можливість бути попереду. І, мабуть, вони вміють так само поводити себе і в професійній сфері, можливо, так, в шкільній програмі також. І, тобто, я дивлюсь, що вони взагалі такі дуже активні. Ну, взагалі, в принципі, сама любая гра, любой вид спорту учить бути собраним, дисциплінованим. Относительно нашого виду спорту, да, вони, як би, склонні должны бути к самоаналізу, щоб вони знаходили слабые свої міста, їх старались исправить. И, соответственно, как бы наблюдая за партнером, тоже видели, где он, когда он может дрогнуть, когда он, получается, уже переживает очень сильно. И относительно этого, наверное, это как бы и со временем и учит их быть такими собранными. Так вони психологи ще трошки, так? Скорее дивляться всего, да. на свого суперника і вже бачать, де що там може да, бути да, не да, так. Да, да. А от ви часто їздите на змагання, бачите спортсменів і чемпіонів з європейських країн, наприклад, так? Да. Як вони виглядають? Чи нам чогось не вистачає? Чи ми так попереду вже і ближче до цілі? Ну, абсолютно точно так же ну, і виглядять, і нічим від нас не відрізняються. Просто там проводяться турніри більш масштабного плану, от іменно, що збирається багато ігроків. Соответственно, у них більше найгриша от такого з сильними ігроками. Навіть от наш топовий ігрок Віталій Пацурок, киевлянин. Он ездил на чемпионат мира в этом году в Англию. И вот он сам тоже заметил, что в принципе, как бы он по технике
техники ничем не уступает по знаниям, по мастерству, но нету вот этого постоянного жесткого спарринга, в котором он должен находиться постоянно. Из-за этого, ну, как бы, мельчайшие ошибки, и этого достаточно для того, чтобы он уже как бы проиграл. А что у нас не вистачає? Тобто немає взагалі, ну, ніби ж так, як сам спорт, він розповсюджений. Можливо, немає місць, де тренуватися, можливо, мало дітей ще. Ну, тут дело не в тренировках, тут дело как раз в том, наверное, скорее всего, что год прошел практически, выездов никаких, выездов никаких не было, и относительно этого, как бы, тренироваться есть где. В принципе, базы хорошие, у нас в Днепре и в Киеве, и по Украине, в принципе, очень хорошие базы для тренировок. И хватает, ну, игроков, но, как бы, вот именно этого международного опыта турниров не было, там, где можно наиграться з сильними ігроками, а в основному, получається, за счет этого. Але у нас вже підростають сильні, так? Можна сказати, що от в нашій області от цього року вже показали результати наші гравці, і ось серед юнацтва то багато ж перших місць. Тобто це серед України, так? Якщо вони поїдуть в Європу, от зараз от буде чемпіонат Європи скоро, то вони покажуть там такі ж, мабуть, результати. Чи ми там другі, треті, чи як? Ні, ну, будемо надіятися, звісно, і стараємося все робити для цього, чтобы они показали хороший результат, но в первую очередь, когда они туда едут, там совсем чуть-чуть другая обстановка. Вот эта масштабность таких турниров, они чуть-чуть, конечно, получается, начинают больше переживать. За счет этого могут как бы и показать не очень хороший результат. Но, в принципе, как бы многие ребята уже по несколько раз ездят на чемпионат, ну, на такие чемпионаты масштабные, как чемпионат Европы. Поэтому, в принципе, с психологией у них все нормально. Пускай настроятся, пускай как бы стараются. Я думаю, что все у нас получится. Ну, звичайно. Так, а девчата? Сильные девчата наши команды. Да, у нас из Днепропетровска в этом году на чемпионат Европы три девочки нашей школы. Они будут играть как в личном зачете, так и в командном зачете. Поэтому, в принципе, надеемся, что и в команде тоже что-то постараются выиграть. Так, а особисто каждому спортсмену, если он сам за себе едет, то краще, чи краще, чтобы он был в команде, от, на ваш погляд? Если он хочет обрати для себя какой-то шлях? Ну, лучше, конечно, чтобы это было в команде, потому что это и поддержка, конечно, товарищей, и, в принципе, и обсудить можно, потому что со стороны, как обычно, это лучше видно, какие-то ошибочки. Главное, чтобы спортсмен прислушивался к этому, адекватно это воспринимал информацию и что-то пытался изменить хоть по ходу игры, потому что бывает такое, что, ну, как бы в течение игры есть два перерыва, по одному у каждого соперника. И во время перерыва они выходят, могут подойти к тренеру, да, и пообщаться, тренер что-то подскажет. Или там товарищи, если, например, тренер не смог поехать, например, на какое-то мероприятие. Вот. А как с бильярдом взагалі в Украине? Колись, от ви ще коли активно брали участь у змаганнях, це один був такий етап, а зараз інший, вже розвинутіший, чи навпаки? Чи тоді колись, ну, ще було? Техніка прогресирує. Ми узнаємо теж, що там, ну, як би, нове, інтересне із-за границі, із-за рубежа, якісь нові технології. Соответственно, виходить, зараз рівень навіть у наших от дітей вже вище, ніж був, наприклад, там 10 років назад. Относительно цього, звісно, да, як би, ребята, даже вот именно взять и сравнить два видео, что было 10 лет назад игры, и что сейчас уровень технически очень вырос. А жорсткі правила, так, існують. За що можуть дискваліфікувати спортсмена, якщо він прийшов, наприклад, ну, можливо, не вдягнений так, як потрібно, так? Чи, можливо, щось зробив не те? Ну, дискваліфікація. За що? Ну, на чемпионате Европы там есть желтая и красная карточки, которые, получается, даются в первую очередь не по форме одежды одет, где-то там выправилась футболка, даже может быть такое. Ничего себе, он за так жестко. Да, перерыв всего 5 минут, опоздал чуть-чуть с перерыва, тоже могут сначала оштрафовать проигранной партией, а, ну, как бы, потом може і это. Это повлияти на сильно на уже результати. Але ж буде прикро, якщо людина готувалася
и уже готова, так, 5 хвилин. Ну, да. Тем более, надо соблюдать все вот эти вот условия, потому что, в принципе, это по ходу всего турнира. Вот чемпионат Европы, он будет проходить в течение 10 дней, и, грубо говоря, вот эти вот карточки, они не отменяются, они держатся, если такое на следующей встрече будет, то вот человек может получить и черную карточку, и все, его дисквалифицируют на весь турнир. А на вашей памяти... И, соответственно, это будет, ну, как бы для страны тоже не очень приятно. Не дуже, так, звичайно. На вашей памяти были такие выпадки? Нет, таких не было. Было один раз наш мальчик опоздал, и в стрейт-пул ему минус 15 очей засчитали. Они там играют там, до 70 очей, вот так вот. А міг перемогти, можливо, так? Ну, тобто, ну, он все равно зайняв бронзову медаль на чемпіонаті Європи. Угу. Ну, все, цього року вже треба не запізнюватися, так? Ну, він вже взрослий, він вже на, вот, на этот, да, не їде. Справді, командні такі змагання, вони витривалі, так? Вони дають можливість команді згуртуватися. Як батьки відпускають? Чи вони готові до... Це ж все одно, це ж фінансові витрати, це кожного року треба дитину готувати. Це так, не кожному, скажімо, з батьків це по кишені. Ну, согласен, да, очень тяжело, поддерживает чуть-чуть федерация, ну, именно топовых игроков, Министерство спорта помогает, но в основном, да, вся нагрузка ложится это, на родителей. Как бы в первую очередь и за границу, как бы, ну, тяжело бояться. И, тем не менее, еще финансовая нагрузка. Ну, тем не менее, в этом году у нас в сборнике от Днепропетровской области едет 7 человек. Угу. Так. А всего команда из 10 человек. Ну, майже всі можуть поїхати. Нет, я имею в виду именно вот, что результатами они показали, что наши спортсмены 7 человек и еще 3, получается, с других регионов. Так, ну це, вот. Це дуже класний результат. Общая команда з України 10 человек. Да. В нашому... А як ви думаєте, от чим такі результати, вони от виправдані нашій області саме, нашого міста? Ну, мы пытаемся как бы развлекать, постоянно проводим, ну, развивать, вернее, постоянно проводим набор детей, как бы информацию постоянно даем какую-то, как, ну, как бы и тренировочную, так и как бы общую историю бывает на, вылаживаем на своих страничках. Вот. Относительно этого, может, как бы, и в принципе у нас много детей занимается, может, относительно того, что они друг за другом тянутся, вот именно идут такие результаты. Який бонус? Що дасть дітям перемога, що дає перемога вже дорослим учасникам, якщо вони обрали собі такий шлях, вже спортсмена, то чи можуть вони займатися ще чимось окремо, чи вони самодостатні і можуть себе фінансово забезпечити, якщо вони будуть чемпіонами? Ну, есть турниры, которые чисто направлены на коммерческую. Это там, ну, есть призовые хорошие. Относительно этого они могут уже после юношеского спорта участвовать вот именно в таких турнирах во взрослых. И их будут приглашать, если они будут хорошо участвовать. Соответственно, это какие-то уже, грубо говоря, любимым видом дела будут зарабатывать деньги. Есть возможность становиться точно так же тренерами и точно так же, получается, работать уже с детьми. Выбирать как профессию. Так, тобто можно обрати собі профессию. Професію, да. І непогано на сьогоднішній день так займати якусь нішу, да, так, да. І себе забезпечувати, да. Забезпечувати свою родину спортом, так, улюбленою справою. Да. Це дуже добре, бо без підтримки це було б тяжко. Тобто є в Україні можливості, які можуть вам допомогти, які можуть підштовхнути на кращі результати. Так? Ну, да, да, да. Хто найближчий суперник? От цього року кого ви вважаєте от серед команд, які будуть представлені на турнірі, от на який ви готуєтесь? Кого? Ну, очень сильно Польща виступає, Германія виступає, Голландія виступає теж очень сильно. Угу. От относительно цих команд, в принципі. Так, ну треба ж перемагати, обов'язково. Ну, звісно. Іншого варіанту в нас немає. Да. Ну, наостанок хочеться почути від вас рекомендації для ваших учнів, для підопічних, які готуються. І, можливо, вже зараз вони розуміють, що їх чекає, так? А ви ще додасте трошки. Ну, я сподіваюся, що розуміють і будуть старатися на тренуваннях вилажуватися відносно цього. Тому що, в принципі, батьки дуже сильно переживають і буде неприємно, звісно, якщо будуть переживати. А понимать, что, ну,
блин, они не постарались, ну, как бы, получается, на тренировках сочковали. Поэтому я от себя буду за ними следить очень хорошо. А как же? Да. Ну и вообще, ну, как бы, всегда я за них переживаю очень сильно, как бы, и после каждого турнира один седой волос появляется уже. Ну, не треба вже так. Я думаю, що все буде добре. Тим більше, такі талановиті учасники і цього року показали кращі результати. Дуже приємно. І ми вболівали, думали, як там вони переможуть. Видно було, що насправді кращі. Кращі з кращих. І, звичайно ж, на європейських чемпіонатах теж треба показати рівень. Я думаю, що так все і буде. І якщо вони готувалися увесь рік, то там вже буде легше. Ну так, ребята постарались, хорошо виступили, молодці. Так, вітаємо вас. Да, звичайно спасибо. Ж, хочеться подальших перемог і хочеться ще на світовому рівні теж побачити наших чемпіонів. Вам велика вдячність за те, що ви виховуєте таких талановитих, кмітливих людей. Вже зараз вони ще молоді, ще тільки починають свій творчий шлях, життєвий шлях, але вони вже настільки високо піднялися. І це завжди радує. Тому будемо чекати результатів найкращих, так? Ну, вам хочеться всього найкращого побажати. Ну, звісно, щоб ви менше хвилювалися і менше переживали. Так, хорошо, спасибо. Все буде добре. А ми зустрінемося з вами за декілька хвилин.